Ну, тож пролунав тільки на гімн України на арені фавориту Херсоні. І одразу перейдемо до стартових п'ятірок обох команд. Стосовно Дніпра, то це сьогодні Олег Петров у воротах номер 52. І також перша п'ятірка Сергій Дорофєєв, другий, 29-й Ілля Декало. І нападники 11-й Мікс Ліпсберг, 15-й Руслан Ромашенко і 47-й Андрій Жвачкін, капітан команди. Стосовно крижаних вовків, от якраз нам показали зараз ворота так цієї команди, як вони зібралися у це психологічне коло перед початком матчу. Буде складно насправді, але варто боротися і не варто дійсно складати з рахунків киян завчасно перед цим поєдинком. Стосовно першої ланки команди Руслана Борисенка, це Максим Дове, номер 31 у воротах. Захисники 47-й Руслан Лісін, 71-й Олександр Воронін, асистент капітана, 9-й нападник Кирило Маландін, 39-й Владислав Воробйов і 74-й Сергій Микульчик. Стосовно Маландіна, то він дуже багато застосовувався як гравець десь в ланки третій, так, але сьогодні ми вже бачимо його, ну, можна сказати, зі старту у команди Руслана Борисенка, який перед цим матчем сказав, що поєдинок проти Дніпра буде надскладним. І тут важко не погодитись, звичайно, з цим наставником, тому що попереду також буде не легше. Попереду, знову ж таки, у Вовків ще одна гра проти Дніпра, але сьогодні варто насправді сконцентруватися на тому матчі, який ми з вами переглядаємо. Стартове вкидання і шайба якраз уже у Дніпра, який грає сьогодні у блакитних кольорах. Щуки одразу понеслися вперед, переносять шайбу до зони суперника, але не поза грою, так фіксують арбітри у нашому матчі. Стосовно других ланок у Дніпра, це Кирило Білоусов, номер 22-й, Валентин Сірченко, 44-й, 25-й Дмитро Чернишенко, 55-й Денис Василенков, 86-й Олександр Каракулько. У Вовків це Кирило Фроленко, 23-й, асистент капітана, 61-й Іван Федосов, 22-й Микита Шабанов, 44-й Ілля Чуйков та 77-й Олексій Овчинніков. Ну, представлюся я, мене звати Віталій Кравченко. Вже з вами споглядаємо півхвилини ігрового часу цей поєдинок. Зрозуміло, що буде дуже цікаво. І пригадуючи минулий матч, так, 8-1. Тут якраз на арені «Фаворит» у Херсоні був такий рахунок 23 жовтня. Тобто лише нещодавно. І тоді Вовки відкрили рахунок. Не те, щоб дуже дивно, але, в принципі, Дніпро до цього був не готовий. Це така психологічна пастка від команди Руслана Борисенка. В плані тому, що вони відзначилися за півтори хвилини після початку матчу. Так, далі вже Дніпро взяв ситуацію у свої руки. Василенков на 8-й хвилині. Далі вже і Брага відзначився, Каракулько, Шибаєв, Ліпсберг, Декало, Дорофєєв. І Шибаєв наприкінці третього періоду оформив уже дубль у тому поєдинку. Тож цікаво, як воно буде сьогодні. Чи буде такий рахунок? І от дивіться, вже півтори хвилини минуло від Вовків. Стартового голу немає, натомість атака від Дніпра. Майже вихід від Снявич, але поки бачимо, що нічого не вдається зробити тут гравцям Дніпра в атаці. Це, власне, був Дмитро Чернишенко. Друга ланка у дії у Дмитра Підгурського. Скільки трохи назад у нейтральну зону. Вже шайба перебуває у зоні Дніпра. А ну і перепасовка між захисниками. Треба продовжити атаку. Зрозуміло, ми сьогодні бачитимемо Дніпро як команду, що гратиме першим номером. Це безумовно. Але, по-друге, хотілося б сказати, що Вовки останні матчі проводять доволі в бойовому такому ракурсі, в бойовому тонусі. І лише пригадати перемогу над харківським «Динамо», тобто команда Руслана Борисенка зараз перебуває у трохи кращому становищі психологічному, аніж Дніпро. Зрозуміло, у Вовків перед цим була серія із поразок. Стосовно перемоги над «Динамо», варто сказати, що тоді Вовки відзначилися двічі у більшості і одного разу в меншості. Колядинський закинув шайбу у третьому періоді, коли Вовки грали у меншості. Ну, а стосовно «Динамо», то дубль тоді забив Абаджан одного разу в більшості. От зараз кидок небезпечний, але Дуве впорався із цією небезпечною ситуацією. Знову передача ближче до синьої лінії. Дорофєєв кидає, але шайба рикошетить і знову вона опиняється у володінні Щук. Щуки зараз продовжують цю атаку. Треба закидати. І є перша шайба дебютного у нашому поєдинку. Ну що ж, стартові хвилини проходять зараз на користь Дніпра. І це ми побачили
з огляду на ті атаки, які проходили у команди Дмитра Підгурського, швидкий гол є так, швидкий гол для цього очного протистояння дуже і дуже властивий. Тож 1-0, і тепер справи підуть куди цікавіше. Тепер вже Вовкам точно нічого втрачати, тепер вони мають іти в атаку, не те, щоб стрімголів, але дійсно варто хоча б відігратися, тому що, не дивлячись на те, що часу дуже багато попереду, лише кілька хвилин першого періоду минули, але зрештою зараз ми вже бачимо гол, зараз ми бачимо те, що Вовки вже програють у 13-му матчі проти Дніпра. Так, вони вже в 13-му зустрічаються проти Дмитра Підгурського. Якщо говорити про те, як грали тут обидві команди, то зазначимо, були такі мінімальні рахунки, наприклад, як 3-2 19 січня минулого року, цього року, перепрошую. Ну і також був такий рахунок як 2-1 наприкінці 2018 року, минулому сезоні. Тоді лише 2-1 була перемога у Дмитра Підгурського. А зараз же бачимо, що ситуація трохи різна, трохи інша. Ну тут уже стартовий гол дуже швидкий. Згадуючи, наприклад, матч минулорічний, коли був рахунок 2-1, то хто ж тоді відзначився, друзі? Хто тоді відзначився і наскільки це було рано? Тоді одразу значив, всі три голи були у першому періоді за стартові 20 хвилин, але вже за 5,5 хвилин після початку матчу Руслан Ромаченко відзначився, так як і сьогодні Руслан Ромаченко закинув дебютну шайбу. От зараз вихід двоє гравців, але шайба опиняється у підсумку у Вовків. Вони непогано відбуваються після цієї атаки, після цього наступу. Ну і тут трохи ключкою підібрав шайбу, але не вдалося зрештою далі прокинути її на хід гравцю Щук. Підтримка несамовита сьогодні у Дніпра, але я думаю, що також вболівальники Вовків споглядають цей поєдинок. Якщо хтось не зміг приїхати до Херсона, так особисто. Ну і зараз Цілогородцев. Цілогородцев, який також знає, як треба грати і проти Вовків, так і проти Дніпра. Донедавна він знав, як треба грати цей гравець, тому що виступав кілька матчів за харківське «Динамо». Цей сезон він розпочинав якраз за Дніпро, потім був відправлений в оренду до молодіжного клубу «Динамо». Ну, а вже от зараз, друзі, що? 1-1. Трохи отак от несподівано шайба прослизнула повз Олега Петрова. Вовки зрівнюють рахунок, і це додає жару, це додає емоцій до нашого поєдинку, тому що зараз були певні очікування, можливо, дещо прогнозовані, що Дніпро зараз піде в атаку і закине навіть вдруге. Але отак от стається те, що ми бачимо 1-1. За 4 хвилини після старту першого періоду вже дві шайби у нашому поєдинку. І зараз ще буде вкидання у нейтральній зоні. Так, ну і після цього закинутого голу знову Дніпро виграє вкидання, знову неї шайби переходять до зони суперника, так поступово. Ну і киток навіть з середньої лінії, так з нейтральної зони. І шайба опиняється у пастках Дуве. Дуже жвавий початок, насправді це дуже добре, це говорить про інтригу у нашому поєдинку, про те, що далі буде лише цікавіше. Згадуючи, друзі, поєдинки, які були вчора, так, Білий Барс обіграв Донбас 3-2, це ми вже з вами говорили. Ну, а Кременчук у себе вдома на арені Айсберг розгромив харківське «Динамо» 10-0. Лише одна шайба була закинута у першому періоді. До речі, стосовно двох вчорашніх матчів, характерно те, що у перші 20 хвилин команди відзначалися лише один раз. І Білий Барс програвав Донбасу 0-1, ну а у свою чергу Кременчук обігрував «Динамо» також з мінімальною перевагою після стартового періоду. Сьогодні ж ми бачимо трохи прогрес у плані результативності. Хороша передача Кирил Бондаренко прокидає далі, але кидок його виявляється невлучним. Шайби рикошетить об борт і можна далі розпочинати атаку. Дніпро зараз перебуває шайби вже у своїй зоні. Можна почути заряди фанів Дніпра. Ми Дніпро, ми найсильніші. Ну і насправді у попередніх матчах проти Вовків так і доводилося, так і ставалося. Сьогодні ж після цієї закинутої шайби від Вовків ситуація трохи інша. Знову просуваються вперед херсонці. Щуки і шайби перебувають. Кидок буквально накидання тут на п'ятачок було, але безрезультатно все.
Гра високо піднятою ключкою. А зараз у когось із гравців Дніпра, наскільки я розумію. Показують нам дворника, так, капітана крижаних вовків. Афанасьєв туди вперед зараз прокинув на Янішевського. Янішевський, який також є одним із лідерів своєї команди. Зараз він розпочинає матч із третьої ланки. От зараз атака дуже непогана, але шайба не знаходить свого адресата після цього пасу. Фроленко підбирає. Фроленко далі до синьої лінії. Ну і тут зупинка, так, у нашому поєдинку. Олег Петров, який сьогодні вже одного разу припустився помилки. Ну а поки, друзі, ми йдемо на рекламну паузу. Повертаємося ми до Херсону після коротенької рекламної паузи. А минуло вже 6,5 хвилин зі старту нашого матчу. Ми вже стали свідками двох голів у поєдинку Дніпро та Крижані Вовки. Це 14-й тур української хокейної ліги «Парі-матч». Так, звичайно, обидвом командам хотілося б довести свої цілі сьогодні. Дніпру варто реабілітовуватися після поразки у минулому турі. Вовкам хотілося б започаткувати серію із перемог, бодай одну, так, у поточному сезоні. Зараз вони насправді перебувають у куди вигіднішому становищі, аніж харківське «Динамо», у «Динамо», якого досі лише одне очко, команда, яка перебуває на останньому місці і переживає далеко, друзі, не найкращі часи. Тому що вони змогли здобути лише одне очко в овертаймі, так, проти своїх суперників в одному із поєдинків. Але «Вовки», у свою чергу, навіть мають дві перемоги, так, одну перемогу в овертаймі і одну поразку в овертаймі. Зараз же що може спіткати Вовків? Зараз на них чекає дуже складний відрізок цього першого періоду. В якому плані? В сенсі того, що зараз може команда Руслана Борисенка трохи видихнутись, так, виснажитись після цих своїх контратак, але потім треба вже буде оборонятися. І чи вистачить сил, чи ні, ну от не факт. Насправді, поки бачимо, що Вовки дійсно тримають навіть ситуацію під своїм контролем, де в чому навіть диктують умови Дніпру. Щуки поки свої зуби не показують, натомість Вовки, скажімо так, огризаються дуже і дуже непогано. Стосовно ще заявки команд поговоримо. Після цієї атаки тут кидок можна робити. І що тут? Шайба опиняється у пастках, так, Максима Дове, який приземлився на п'яту точку, так, який після цієї боротьби навіть впав, і дісталося не лише йому, а й захисникові його команди Максиму Корпичу. Ну і Корпич зараз трохи непокоїться за свою ліву ногу, за своє ліве коліно, і от якраз лікарі йому встигають прийти на допомогу. Сподіваємося, що все гаразд із хокеїстом крижаних вовків. Тим часом його команда зараз перебуває в атаці. Перехоплення своєчасне від Білоусова. Щоправда, ненадовго, друзі, ненадовго. Тут знову в атаці Вовки. Так, і це Маландін. Кирило Маландін, який прогресує, насправді, який себе продовжує проявляти якомога краще у поточному сезоні. А так, гравець 96-го року, росіянин, але певний досвід уже має. Так, потроху його догравав і загравав Руслан Борисенко за свою команду. Зараз уже він удостоєний такої честі, скажімо так, виходити в першій п'ятірці, в першій ланці одразу зі старту. Ну і потихеньку наближається до екватору перший період. Дуже і дуже, ну, не сказав би, де в чому навіть рівний матч між Дніпром та Вовками. Взагалі, Дніпру складновато у цьому сезоні грати проти команд, які знаходяться нижче у турнірній таблиці. Ну і от зараз
Знову, друзі, ще одна зупинка, і тут, здається, якесь ушкодження, так, отримав гравець крижаних Вовків. Владислав Воробйов має його на увазі. Нам поки що показують цей гол, так? Гол від Кирила Маландіна, який вже сьогодні відзначався, так який сьогодні продовжує бути активним. Так от, продовжуючи тему того, як вигідно чи не вигідно команді Дмитра Підгурського грати проти опонентів слабших за них, пригадуємо хоча б протистояння проти Білого Барсу, так, вимучені перемоги, вольові, звитяги над білоцерківською командою. З Вовками таких труднощів цього сезону поки що не виникало, але ми вже сказали про кілька матчів минулого сезону української хокейної ліги «Парі-матч», коли якраз були ці дві перемоги вимучені на арені «Фаворит» у Херсоні. 3-2 та 2-1 наприкінці минулого року, так і на початку вже 2019 року. Фроленко зараз із шайбою. Немає у нього перспективи попереду, але від борта віддає далі. Щоправда, перехоплення одразу від Дніпра. Щуки намагаються вийти зі своєї зони. Чи вийде, чи ні. От зараз вони вже пересуваються у нейтральній зоні. Біля синьої лінії шайба перебуває. І тут що буде робити в цьому епізоді Ліпсберг? Ліпсберг відправляє праворуч на Каракулька. Олександр Каракулько вздовж віддавав, але передача вийшла неточно. Тим не менше, перехоплення зараз іще одне від Дмитра Чернишенка. Друга ланка Дніпра зараз у дії. Пас на Василенко. Денис Василенко за воротами Максима Дове знаходиться. Ну і тут варто віддати передачу. Хотів, напевно, накинути на Сірченка, але Валентин був прикритий. Не було перспективи йому там віддавати. Зараз Сірченко вже із шайбою перебуває. Віддає далі тут Василенко. За воротами знаходиться Дуве. На киданні трохи невдала контратака могла би вийти у Вовків, але, на щастя для Щук, бачимо, нічого не вдається зробити хокеїстам у сірих светрах. 8,5 хвилин ще залишається до завершення першого періоду. Можливості для того, щоб закинути навіть не одного разу, ще вистачатиме, так? Зрештою, з огляду на те, що буквально за 4 хвилини така щільність голів у нашому поєдинку від однієї та іншої команди ми сьогодні побачили. Ну, а зараз ще одна зупинка через те, що шайба опиняється в руках, в пастках Олега Петрова. Петров, який не зміг у передньому турі оформити шатаут, хоча кілька таких поєдинків у нього вже було протягом цього сезону. Так, один матч проти Білого Барсу, де був, скажімо так, футбольний рахунок. Мінімальна перевага 1-0, коли лише у третьому періоді вдалося команді Підгурського відзначитися. І це якраз сильна сторона Дніпра, те, що вони додають від періоду до періоду. Так, вони такі враження розганяються, розігріваються. І як автомобіль на механіці, так, з першої швидкості на другу роблять, на другу передачу. Ну і далі вже через щеплення, так, через ці всі процедури, скажімо так, вони додають, лише додають від періоду до періоду. Зараз Декало біля шайби був, але не вдалося йому віддати точну передачу. Вкидання у зоні Вовків зараз буде. Руслан Ромащенко, який сьогодні вже показав себе, так, проявив, продемонстрував, як треба закидати. Ну і от зараз контратака у Вовків, але Лічуйкову не вдалося кинути, зупиняє тут гру арбітр. І має бути ще одне вкидання. Чуйко виграє шайбу для своєї команди, але трохи обрізка сталася через неоковирені дії Федосова. Ну і 2-1, друзі.
2-1 стає рахунок. Дніпро вириває цю перевагу. Так виходять вперед вдруге вже у нашому поєдинку. Хороша атака, насправді, такий, можливо, трохи коментаторський штамп, але насправді, як по нотах розіграли, понаростаючи ця була небезпека. Зараз дивимося повторі. Отримав шайбу, зрештою, Олександр Каракулько. Ну і йому нічого не залишалося робити, крім як розстрілювати ворота Максима Дубе, який вже вдруге пропускає у нашому поєдинку. Перша 20 хвилинка виявляється набагато результативніше, вже втричі результативніше, ніж ті перші періоди, які були у вчорашніх поєдинках у матчі «Білий Барс» Донбас та Кременчук «Динамо». Зараз розвернувся трохи неоковирно Ліпсберг, хоча можливість у нього для китка була навіть трохи раніше. Зрозуміло, хват не той, завадив зараз йому. Ну і що тут? 3-1! Ще одна шайба, буквально менше хвилини минуло ігрового часу. Дніпро вже збільшив свою перевагу. Три шайби закинуті. Ну і Руслан Ромащенко, друзі. Руслан Ромащенко, якого нам зараз продемонстрували, якого привітав Сергій Дорофеєв. Сьогодні Дніпро відзначається переважно першою ланкою. Так от зараз давайте подивимося в цьому повторі. Накидання вперед, і Руслан Ромащенко прошив Максима Дове і робить рахунок 3-1. Ось так от розвивається подія у нашому матчі. Ловків насправді шкода, для них ще нічого не втрачено, але попри це все команда Руслана Борисенка мала можливість навіть вийти вперед. Так, зрівнявши рахунок, вони створювали моменти, диктували, навіть буквально там хвилини ігрового часу диктували умови, як треба грати, і намагалися впровадити свій сценарій гри Дніпру, нав'язати його, так, але зараз бачимо за рахунку на табло, що не те, щоб не вдається, але зробити це буде дедалі складніше. До повторення минулого рахунку 8-1 між Дніпром та Вовками залишається 5 голів. Так, ще треба забити вдвічі більше, навіть трохи більше, ніж двічі. І ну, зараз ще одна атака. Чи буде 4-1? Поки що ні. Максим Дуве залишається. Ми бачимо, вже навіть заміна голкіпера відбулася. Замість Дуве виходить Романов. 50-й номер 2000 року цей голкіпер народження з російським громадянством. Ну і цей сезон грає якраз за крижані Вовки. Звичайно, основним голкіпером вважається Максим Дове, який раніше виступав за Донбас. Але от тепер стосовно цієї позиції голкіперської виникають певні питання. Ну от, якщо ми вже почали говорити про певні придбання, так, то скажемо і про Дніпро. Ну от, відновився перед матчем ще з Донбасом Жвачкін після травми. Ну, а Артем Цілогородцев, про якого вже сказали кілька слів, повернувся з оренди із харківського «Динамо». До речі, там у «Динамо» він себе проявляв як найкращим чином. Дуже виокремлювався поміж інших гравців, часто брав гру на себе. І, можливо, тут не те, щоб буде губитися цей хокеїст, але, зрештою, хотілося б сказати, що ну, він не те, щоб на голову вище і на голову краще за гравців «Динамо», але вирізнявся, виокремлювався і виглядав таким осібним хокеїстом. Тут йому вже, можливо, не дають такої ролі, як давали у «Динамо», в тому сенсі, що він часто виконував соло. Зараз гуртом хокеїсти Дніпра просуваються до воріт Романова. Стосовно Цілогородцева, хотілося б сказати, що у минулому сезоні Артем провів 41 гру у складі «Щук» і набрав 9 балів за систему «Гол плюс пас». Ну, закинув 5 шайб, віддав 4 асисти. Зараз Брага із шайбою перебував, але одразу у нього відібрали її. Ну, також зазначу, що 4 асисти так віддав при показнику корисності плюс 9. Ну, а Жвачкін, який відновився після травми, насправді це дуже важливий гравець, тому що
Це той 25-річний форвард, який підписав на початку минулого сезону контракт із Щуками, провів 50 матчів і набрав 32 очки. Дуже хороший показник. От зараз передача непогана, але не вдається потроїти вже перевагу гравцям Дніпра у цьому поєдинку. Так от, стосовно Жвачкіна, 14 шайб та 28 асистів. Солідний показник, але він цього сезону ще не з'являвся на льоду у матчах української хокейної ліги «Парімач» через травму. Стосовно заявки, так, стосовно Жвачкіна, то він якраз зараз уже в першій п'ятірці, тобто видно, що кредит довіри і статус цього гравця у команди Дмитра Підгурського насправді дуже і дуже солідний. Стосовно, ще я хотілося поговорити про треті і четверті ланки обидвох команд. У третій ланці, о, давайте вже після цієї атаки, хороший кидок насправді був зараз від Жвачкіна, але на місці виявився Романов. Так от, у третій ланці Афанасьєв Сергій, четвертий номер Денис Батусевич, 72-й, третій Владислав Луговий, шостий Микита Коваленко та десятий Олексій Янішевський. Ну тут майже без змін, так, Коваленко і Янішевський часто розпочинають поєдинки за Дніпро якраз у третій п'ятірці, але дуже є корисними і важливими гравцями для команди Підгурського. А стосовно крижаних вовків, це Максим Курпич, про якого ми вже кілька слів сказали, який зазнав мінімальні ушкодження, але зараз уже готовий продовжити наш матч. Атака від вовків, так, зараз, і Дмитро Корядинський кидав, але не зміг прошити Лія Петрова. Там зараз міні-потасовка біля воріт Петрова. Це по-перше, а по-друге, один із гравців Дніпра залишився на льоду, але арбітри не зупиняють гру. Так, мотивуючи це, що все було там в межах правил, до якихось жорстких дій справа не дійшла. Тим часом залишається 2,5 хвилини до завершення першого періоду. Зараз хороший кидок прямо в сантиметрах біля воріт Петрова, але на місці стіна. Херсонська перебуває. Максим Курпич, Колядинський, так, Микола Дворник та Антон Рудгорт. Це ті гравці, які перебувають у третій ланці команди Руслана Борисенка. Четвертої ланки немає у вовків, тобто є певна ймовірність, що під час там третього періоду наприкінці другого вже трохи втомиться, зрештою, команда Борисенка. І буде можливість для Дніпра далі насідати на їхні ворота. Ну, а зараз трохи навпаки все відбувається, насправді, шайбою перебуває Ілля Чуйков. Чуйков біля борта, зараз намагається зберегти шайбу для своєї команди, йому потрібна підтримка. І тут в останню мить Іван Федосов підбіг до нього, але тут зупиняють гру арбітри за півтори хвилини до завершення першого періоду. Ну, от у четвертій ланці, в останній п'ятірці команди Дмитра Підгурського, Кирило Бочко, 35-й, 82-й Євгеній Шолішов, 67-й Владислав Брага, який цього матчу мав один момент уже, Артем Цілогородцев, 87-й та 97-й Святослав Тимченко. Підбирає шайбу Жвачкін. До нього сьогодні також прикута неабияка увага. Жвачкін біля воріт зараз Романова знаходиться, але кинути не зміг. Не зміг зараз обіграти голкіпера вовків. Остання хвилина першого періоду вже стартувала. 3-1. Дуже цікавий матч у нас. І насправді доволі рівний. Якщо не звертати увагу на турнірне становище команд, то складеться враження, що приблизно рівні між собою і Дніпро, і вовки. І якщо також не звертати увагу на історію протистоянь, так, що у попередніх поєдинках жодного разу вовки таки не переграли Дніпро. Тож Щуки виявляються спритнішими. І в себе вдома, так і на виїзді вони себе неначе в воді почувають. Рудгар зараз намагається зачепитися за шайбу. Це третя ланка вовків. Контратака, одна із останніх у Дніпра у цьому першому періоді. Бондаренко накинув зараз трохи необережно на Білоусова. Тут і шайбою Матусевич. А чому мішана ланка зараз у команди Дмитра Підгурського?
А тут і Валентин Сірченко. Так, і шайбу, який був поруч із Петровим зараз. Передача вперед на Василенкова. Василенков. Треба віддати передачу. І пас таки є, але трохи необережно виявляється ця передача. Ну і на цьому, друзі, власне, має бути все. От кидок і все. Так, завершиться у нас перший період. 3-1 у матчі Дніпро та Крижані Вовки. Дуже хороший бойовий поєдинок. Ми сподіваємося, що у другому періоді ми побачимо ще більш рівну гру. І хотілося побажати і Вовкам, і Дніпру наснаги. Так, ми поки що вийдемо на перерву, повертаємося дуже скоро. Друзі, ми повертаємося на матч Дніпро-Херсон-Крижані Вовки-Київ. Це 14-й тур регулярного чемпіонату української хокейної ліги «Парімач». І після першого періоду ми з вами стали свідками 4 шайб, 3 з них у виконанні Дніпра. Андрій Жвачкін, який відзначився у дебюті цього поєдинку, так він відзначив своє повернення після травми. Дебютний його гол у поточному чемпіонаті, тому що перед цим він не брав участі у жодному з поєдинків Дніпра в поточному сезоні. Зараз же капітан херсонської команди, капітан Щук, повертається і отак от він заявив про себе доволі гучно. Після того Воробйов у складі Вовків зрівняв рахунок, ну а потім уже Каракулько та Ромашченко перевагу своєї команди збільшили. Так, 3-1. Зараз рахунок цікавий, як розвиватиметься період другий, тому що насправді команди між собою дуже і дуже непогано грали. І як ми з вами відзначали ще під час першого періоду, Вовки навіть якийсь час володіли ініціативою, грали першим номером. Зараз шайба перебуває у зоні Дніпра. Але такі враження, що Щухові зараз відбувається так від цієї атаки. Декало вперед прокинув. Ну і перехоплення зараз від Вовків. Вони зараз скидають по воротах Петрова трохи необережно. Це був зараз один із гравців. Так, Микита Шабанов, 22-й номер. Шабанов, який дуже часто розпочинає матчі з першої ланки, зараз же він у другій п'ятірці знаходиться. Загалом, якщо говорити про ці п'ятірки команди Руслана Борисенка, то вони між собою доволі рівні. Так, є певні гравці, які можуть себе зарекомендувати із третьої ланки, тобто вирішив трохи розбавити цей баланс гравців Борисенка на сьогоднішній поєдинок, тому що Колядинський, Дворник, особливо Дворник, це точно лідери Вовків. Стосовно Дніпра, стосовно херсонської команди, то ми про це вже також говорили. Тут є хороші хокеїсти і в третій, і в першій, і в другій ланці, і в четвертій також. Ну, а стосовно ще голкіперів, Олег Петров пропустив одного разу у першому періоді. Ну, а після третьої пропущеної шайби Руслан Борисенко провів заміну голкіперів. Замість Максима Дивея, який розпочинав цей поєдинок, вийшов Романов, 50-й номер. Він поки не пропускав, він поки залишається недоторканим, але шатаут загалом ні Вовки, ні Дніпро вже не зможуть оформити у цьому поєдинку. Так, і минуло півтори хвилини, навіть трохи більше другого періоду. Команди розганяються потихеньку, команди розбігаються, так, і не те, що придивляється на доводний, тому що вони прекрасно розуміють сильні та слабкі сторони суперників, та й свої так само. Але, зрештою, очікуємо, що другий період буде куди результативнішим. От якщо порівнювати другі 20 хвилинки нашого матчу і двох вчорашніх поєдинків 14-го туру у Хейл Парі матч, то, наприклад, у матчі Кременчук-Динамо було закинуто 5 шайб. У матчі Білого Барсу та Донбасу 2 шайби. Тобто робимо висновок, що другий період у вчорашньому ігровому дні, першому цього 14-го туру, став найрезультативніший. Так, у нас поки що перший період надрезультативний, 4 шайби. Цікаво буде подивитися, як далі розвиватимуться справи, тому що насправді ми з вами говорили про запас сил у Вовків. От зараз трохи не порозумілися між собою один із асистентів арбітра та гравець Вовків, так, це Дворник був, але зрештою все нормально. Не розминулося, так, не розминулося. І зараз продовжується атака у Дніпра. Скидка є, але китка нема у цьому епізоді. Зустрічна контратака, Колядинський. Колядинський виконує кидок, блокується ця спроба відзначитися, трохи скоротити перевагу Дніпра. Ну і от зараз передача вперед має виносити шайбу куди подалі
Тут був під пресином насправді Сергій Афанасьєв. От ще одна спроба від Микульчика. Сергій Микульчик, який був дуже активним і помітним у першому періоді, зараз він хибить. Тим часом контратака, яка переривається у Дніпра через положення поза грою. Для Декала, якого нам демонструють, він сьогодні не відзначився, але тим не менше це той хокеїст, який може і вміє забувати. Так, не перший сезон грає, наприклад, у минулому чемпіонаті, а він закинув 7 шайб, 10 асистів віддав. Ну, а протягом цього сезону також має певну результативність. Менше, звичайно, ніж протягом минулого чемпіонату, але тим не менше. Ромашенко перехоплює, одразу віддає вперед. Можливість контратакувати лівим краєм. Можна віддавати, було б така шпарина на якусь долю секунди утворилась. І от зараз 4-1. 4-1 стає рахунок. Дніпро потроє свою перевагу. Минуло лише 6 хвилин, але мають певні претензії, здається, арбітри щось радяться, тому що трохи суперечливий зараз такий епізод був. Ну, тим не менше, святкують поки що фани Дніпра, яких там зараз демонструють. Тільки Дніпро, тільки перемога. Ось такий красномовний банер. Давайте дивитися в повторі, що тут сталося. І бачимо, шайбу тримав Жвачкін, який скинув вперед. І Руслан Ромашченко. Так, Руслан Ромашченко закидає. Закидає, але тим не менше не поновлюється гра через те, що певні мають якісь претензії бригада арбітрів до цього голу. Зараз треба переглянути. І поки що бачимо на табло. Арені фаворит не зміниться рахунок. Ну а тим часом черлідерки, красуні, дівчата, які розігрівають публіку, мотивують також хокеїстів своєї улюбленої команди до перемоги. Вони, звичайно, до звитяги, до трьох очок набагато ближче. Якщо зараз звертати увагу на турнірну таблицю, то Дніпро підіймається і повертає собі поки що другу сходинку. А, до речі, недалекі від ювілею, так, недалекі від того, щоб закинути 60-ту шайбу команди Дмитра Підгурського. Наразі у них 58, так і на різних інших ресурсах поки що не ризикують робити рахунок 4-1. Тож, поки не буде остаточного вердикту, ми з вами, шановні глядачі, не можемо констатувати те, що рахунок 4-1. Але добре те, що команди насправді одразу пішли в атаку, одразу пішли забивати із самого початку другого періоду. Давайте дивитися. Жвачкін. Жвачкін, на якого записують зараз асист, класно віддав на Ромашченка. Ну і Ромашченко закидає. Закидає. Тож, друзі, такий зарахований цей гол. 4-1. Микита Коваленко зараз поборовся за шайбу, гравець третьої ланки, про якого ми також говорили, як про одного із ключових хокеїстів у команді Дмитра Підгурського. Дуже багато асистів. От зараз завалився під борт, під пресингом свого візаві. Ну і тут буде ще одна атака. Тож 4-1, друзі, і Дніпро залишається лише одну шайбу закинути, щоб відзначитися в ювілейний раз. А от сьогодні для Вовків вже є один негативний ювілей. 80-та пропущена шайба в поточному сезоні. Нічого собі! 5-1! Оце так гол! Микита Коваленко! Також хвилини ігрового часу ще не минуло у другому періоді. Отакої, друзі! 5-1, і це вже розгром. Це вже розгром, і це вже дуже впевнена перевага у Херсонського Дніпра з надгострого кута. Кинув зараз Микита Коваленко. Знайшов цю невеличку шпарину у воротах Романова і робить рахунок 5-1. Отак от, друзі. Дуже стрімко, і Коваленко зараз закидає цю ювілейну шайбу для Дніпра в поточному сезоні. 60-та. 60-та, тож вітаємо Дніпро, вітаємо Коваленка із цим, скажімо так, творчим доробком. 5 хвилин лише минуло зі старту другого періоду. Рахунок уже 5-1.
Стосовно Вовків, то вони сьогодні ризикують програти в 11-те. Якщо Дніпро переможе, то буде 8. Звиття у команди Дмитра Підгурського. Зараз ще одна спроба, але не вдалося закинути. Хоча близьким до цього був Олексій Нішевський і партнер, який знаходився поруч із ним. Майже з синій лінії зараз кидок, але шайба не опиняється у пастках Романова. На добивання буде другим темпом чи ні? Зараз ще одна спроба. Романов, не знаю, як кіт зараз стрибає просто. Неймовірна реакція від цього голкіпера, але двічі він вже пропустив. Особисто він пропустив у цьому поєдинку, якщо не брати до урахування пропущені голи Максимом Дове. Передача зараз від Янішевського. Матусевич, і тут отримує шайбу Луговой, який віддає далі. Розвертається зараз доволі перспективно, насправді, Сірченко. Але контратака може виникнути у гравців київської команди. Вовки зараз із шайбою, не змогли вони пройти до зони суперника. І знову розвертається Щук і розпочинає вже свою атаку. Соло намагався виконати Кирило Білоусов. Не вийшло на превеликий жаль для нього. Але тим не менше 5-1, і це вже дуже і дуже солідний рахунок, солідна перевага. Це не рекордний рахунок так у матчах Дніпра та Вовків. Про ці рекордні рахунки ще кілька слів ми з вами скажемо. Але тим не менше, те, що ми зараз з вами бачимо, це 5-1. І от зараз кидок. Ні, шайба не опиняється у воротах Олега Петрова. Найбільша кількість шайб, коли якусь взагалі закидало Дніпро у ворота Вовків, це було 11. Їх було 11, і кияни тоді не змогли відповісти жодним голом. 11-0 у матчі який відбувався 30 грудня 18-го року тут на арені «Фаворит». У першому періоді тоді команда Підгурського закинула тричі, ну і по 4 шайби у наступних двох періодах. Тоді дублом відзначився Владислав Брага. Руслан Ромаченко так само закидав. Микита Коваленко, до речі, як тоді, так і сьогодні закидає. Ну, зараз ще одна спроба. 6-1. 6-1. Дніпро громить зараз крижаних Вовків. Відзначається Сергій Дорофєєв, захисник першої ланки. 7,5 хвилин минуло після старту другого періоду. І ми вже бачимо з вами 3 шайби. Наш матч уже ризикує стати в хорошому, напевно, сенсі найбільш результативним у цьому 14-му турі. Ну, от, наприклад, 3 шайби у другому періоді, і цей показник вже більше, ніж у матчі «Білий Барс-Донбас», але менше, ніж у поєдинку «Кременчук-Динамо». Дорофєєв з дальньої дистанції кинув, невдало вийшов із воріт Романов, насправді, і тут прикрив Жвачкін. Стратегічно важливо зараз. Він допоміг Дорофєєву закинути цю 6-ту шайбу. Загалом для Дніпра у нашому поєдинку ще одна спроба. Таке враження, що Вовки вже посипалися. А насправді, на жаль, тому що вони дуже непогано і дуже рівно виглядали під час першого періоду. Ще одна спроба. Відскочила шайба трохи по-зрадницьки від гравця херсонців. Мікс Ліпсберг тут міг закидати, але не вийшло. Так, ну і тут зупинка у грі. Залишається один із гравців Вовків біля борта. Лежати на кризі це Кирило Фроленко. Гравець, який минулого сезону грав і за Вовків, і за Донбас. Посеред сезону перейшов до стану чемпіонів України з хокею. Так, команда, яка феєрично себе проявила на черговому етапі континентального кубку, яка пройшла до півфіналу. Ну, а поки що, друзі, ми з вами йдемо на рекламну паузу. Повертаємося ми до Херсона. Зараз крижані Вовки перебувають в атаці, але бачимо, все марно було у цьому епізоді. 6-1 рахунок у матчі Дніпро. Крижані Вовки, Щуки показали свої зуби, Щуки змогли зараз вчіпнути трохи Вовків. І все йде не те, щоб до остаточної перемоги Дніпра у цьому поєдинку, але зараз уже
куди реальніше виглядає можливість повернути собі другу сходинку і заробити три залікових бали, таких важливих у боротьбі проти Донбасу та Кременчука. Насправді щільність у турнірній таблиці зараз збільшилася. Так, Кременчук, який до певного часу йшов взагалі без втрат, ну а зараз Олег Петров рятує свою команду. Стосовно щільності у турнірній таблиці, так, Кременчук зараз має 14 зіграних матчів, стільки ж з урахуванням цього поєдинку у крижаних вовків, у Дніпра на один матч менше, 13, тож команда Дмитра Підгурського має поєдинок у запасі, так, у Донбасу найменше зіграних матчів на рівні з харківським Динамо, тобто зараз донеччани мають можливість, якщо виграти, якщо вони виграють, так, у цих двох запасних поєдинках, то можуть наблизитися майже впритул до Кременчука, якому треба нарощувати цю перевагу. У них 11 перемог, одна звитяга в овертаймі і дві поразки. Дві поразки, одна з них нещодавно у матчі проти Донбасу. Ну а поки це все неважливо через те, що Дніпро завиває в сьомому нашому поєдинку. Ближче до середини другого періоду вже 4 шайби у другій 20 хвилинці у команди Дмитра Підгурського, і вовки дійсно сипляться. Те, як вони виглядали у першому періоді, як зараз виглядає команда Підгурського у нашому матчі, це, звичайно, різниця із тим, то можна наш поєдинок ділити, знаєте, як на дві частини такого смачного пирога. Смачного для одних, а гіркого для іншого. Ну, а зараз хороша передача, так, і насправді робочий гол від команди Підгурського. Відзначився, зазначу, дублем Олександр Каракулько. 7-1 рахунок і 62 забитих шайби у Дніпра. 25 пропущених, що стосується крижаних вовків, то в них 27 закинуте та вже 83 пропущених. 8 очок має в своєму активі команда Руслана Борисенка. Виступають вони насправді краще, ніж минулого сезону, але тут дивлячись, з якого боку краще. Тому що слабшими виглядають, куди слабшими, Динамо. Та команда, яка дуже оновилася цього літнього міжсезоння. Ну і Динамо поки не може себе знайти. Зараз ще одна передача, і ні, рахунок не стає. 8-1, хоча передача була перспективною для Лугового. Владислав непогано накидав ще одна спроба від його партнерів по команді. Чи буде тут Голенішевський? Класно просувається. Заворіт намагався кинути. І що тут? Ні, голу немає. Тут метушня, потасовка, так, біля воріт Романова. Навіть бійка може виникнути. Але вчасно арбітри втрутилися. І Владислав Луговой та Іван Федосов виступили тавгаєм, так, у цьому епізоді. Але все минулося, насправді. Федосов рухається зараз до лави для штрафників. Не так багато було штрафів у першому періоді. Загалом відзначу, що команди насправді більше грають у хокей, а не проявляють якусь боротьбу. Ну тут відзначу, що насправді Луговий заважав Романову. Вступився за свого голкіпера Іван Федосов. Так, і зараз за ці 10,5 хвилин до завершення другого періоду, по-перше, 7-1. Показують нам обидва голкіперів. Зовсім різний настрій у Дніпра і у вовків. Ну, а ми чекаємо поки що на вкидання. Владислав Брага зараз біля шайби, він виграє для своєї команди. Ну і у форматі 4-4 продовжують грати обидва колективи. Владислав Луговой залишається навіть для штрафників. І так само Іван Федосов у складі вовків, поки не помічник своїй команді. Ну от зараз кидок дуже хороший з синьої лінії після передачі якісної від Олександра Вороніна. Ну, а лише єдиний гравець, який сьогодні відзначився за вовків, це Владислав Воробйов, нападник, 39-й номер, який перебуває в першій п'ятірці. 93-го року народження цей гравець, в Києві народився.
Минулій команди – це хокейний клуб Ростов. Так, грав дуже багато в Росії, грав за Ярославський Локомотив. За другу команду, так, цього Локомотиву грав, за Тюменський Рубін виступав, за Тюменський Легіон, Ліпецьк, Дизель Пенза. Тобто дуже багатий шлях має цей хокеїст. Насправді, один із найкращих його сезонів – це Тюменський Легіон, коли він там виступав, він закинув 10 шайб і віддав 10 асистів. Так само 10 закинутих голів у нього було у сезоні коли він грав за Ярославський Локомотив. Ну, а нам показують Федосу. Так, стосовно нього також кілька слів скажемо. Дивимося, кидок насправді від Колядинського був дуже непоганий. Колядинський, який свого часу виступав за харківське «Динамо», за аутсайдера цього чемпіонату. Ну і от зараз подивіться, яка може бути стрімка контратака. Єнішевський шайбою перебуває, треба назад скидати, але Єнішевський самотужки проходить. Тут віддав ближче до лівого краю, Декало шайбу не підібрав, але ну, не підібрав той момент, коли це варто було йому зробити. Ну і тут чи буде кидок? Поки що ми не бачимо. Святослав Тимченко біля шайби, ні. Поки тут влучного кидка не буде від нього. Також стосовно Івана Федосова. 99-го року народження цей гравець. Другий сезон грає за Крижаних Вовків. І стосовно результативності, в минулому сезоні він 29 матчів зіграв, 6 голів та 4 асисти. Має за команду Руслана Борисенка. Микульчик поки що в атаці, хороший пас. Логовой вже, як бачимо, повертається. І команди вже розпочинають гру у рівних форматах, зрештою, у нашому поєдинку. 8,5 хвилин до завершення другого періоду. Часу ще дуже багато, друзі. Тож ми можемо стати свідками багато чого за ці 8 хвилин ігрового часу. Поки що бачимо атака, яка не вдається Дніпру. Але те, що вони не зупиняються, це насправді говорить про зарядженість команди на цей поєдинок. Вони хочуть, напевно, не те, щоб побити, хоча б, ймовірно, повторити рекорд за результативністю у матчі проти Крижаних Вовків. А це може насправді вдатися, тому що їм залишається до повторення рекорду 4 шайби. Так, більшість цього шляху подолано. А нам поки що показують кидок від Дорофєєва. Дорофєєв, який вже відзначався протягом сьогоднішнього поєдинку. Поки що відзначимо, що Микита Коваленко відзначився дублем у цьому поєдинку. Так, Руслан Ромащенко також дублем. Ну і Каракулько, і Жвачкін забивали у нашому матчі. Тож такі от результати. Ну і Воробйов. Воробйов, який відзначився на 5-й хвилині нашого поєдинку. Зараз метушня на п'ятачку біля воріт Романова. Ще одна атака може зараз розвинутися, але бачимо, поки не до цього справи доходять. Тавченко зараз має отримувати передачу. Також один із лідерів Крижаних Вовків у минулому сезоні став чи не найрезультативнішим гравцем команди Руслана Борисенка. 8 голів закинутих та 19 асистів. Неймовірний показник. Також грав за Вовків у позаминулому сезоні. Тобто, можна сказати, що майже жива легенда для своєї команди, старожил Вовків із самого заснування. От зараз гол! Так, 8-1 стає рахунок. 8-1 – це повторення результату, який був під час матчу наприкінці жовтня. Якраз тут на арені «Фаворит» у Херсоні. Хороший киток і, до речі, пропускає зараз Максим Дуве, який повертається на свою позицію як голкіпер. 8-1, і це дуже хороший результат для команди Підгурського. Ну, ось так от. Більш-менш рівний перший період і
більш полярна друга 20-хвилинка в виконанні обидвох команд. Зараз і шайби вже перебувають гравці Дніпра. Білоусов розпочинає атаку своєї команди. Треба накинути на лівий край, так відбувається. Передача йде на Каракулька. Олександр Каракулько зараз і шайби перебуває біля воріт. Дувей можна закидати. Ні, тут вирішили розпасувати. Ну, ситуація дозволяє трохи комбінувати так біля воріт суперників, але варто не загратися. І Вовки можуть насправді і прокинутися від цієї зимової сплячки. Щук їх насправді приспали у цьому матчі. Хороша зараз атака. Коваленко біля шайби. Коваленко його кидок. Але ні, голу немає в цьому епізоді після цієї атаки. Хоча Коваленко вже сьогодні відзначався. Побачив Руслан Борисенко, що марно проводити такі заміни. Дав ігрового часу трохи і Романову, вирішив повернути Дуве. Але й Дуве пропускає далеко не першу шайбу у нашому поєдинку. Якщо не помиляюся, порівну по 4 шайби пропущених на кожної з воротаря. От зараз ще одна небезпечна ситуація. Логовой хотів кидати, але не вийшло. Ну і тут Матусевич розвертається. Далі вперед, але перехоплення від Курпича. Ненадовго, тому що це Логоро... тут зараз Янішевський, перепрошую, відбирає. Матусевич знову. Його підштовхує ззаду Микульчик, але натомість вдається Дніпру вийти з-під цього пресингу, але, як бачимо, ненадовго. Тут Фроленко, дуже цупкий захисник, насправді один із кращих захисників точно у складі Вовків. І дуже якісний оборонець загалом у всьому чемпіонаті. Кирило Фроленко. Зараз прокидання вперед Янішевський. Хотів зараз обібрати трохи Курпич, але Максимові це не вдалося. Ось Янішевський пригальмовав атаку своєї команди, дав можливість Вовкам, але ненадовго тут біля синьої лінії відбір шайби відбувається. В нейтральній зоні шайба перебуває, ну і розвертався тут трохи необережно Кирило Будько. Будько, якого ми зараз помічаємо не те, щоб чи не вперше по ходу цього поєдинку, але не надто часто заграє цю останню ланку Дмитро Підгорський по ходу нашого матчу. Так, ми частіше помічали Брагу, Целогородцева, Тимченка. Будько також був заграний, але Будько зараз бачимо небезпечну ситуацію. Целогородцева, Артем Целогородцев закидає 9-й гол нашому поєдинку. 9-1, друзі. За 4 хвилини до завершення другого періоду Артем Целогородцев таким чином відзначає своє повернення до Дніпра, показує, що недаремно вирішили відізвати, відкликати його оренду з харківського «Динамо». І Артем Целогородцев робить рахунок 9-1. Відзначався він у складі «Динамо» по ходу цього сезону. І в минулому сезоні також ми про нього говорили стосовно результативності у складі Дніпра. Ну і цей молодий хокеїст, якому 18 років лише виповниться 9 листопада, буквально за 6 днів. Обіграв зараз дуже холоднокровно. Бачили ми у цьому повторі Максима Дуве. 9-1. Точно посипалися. І за такого розвитку подій ми можемо констатувати той факт, що здебільшого переможець нашого матчу вже відомий. Ромашченко зараз назад віддає під пресингом опонента Ліпсберг. Далі ліворуч, поперечна довга передача пішла, але неточний пас далі був. Дорофєєв підбирає, Дорофєєв одразу в боротьбу кинувся проти Микульчика, але що далі буде? Підбирає шайбу тут його опонент Жвачкін. Андрій Жвачкін, який сьогодні одного разу вже відзначився, так, гравець, який після травми показує, що все в порядку з його ігровими кондиціями. Ще одна атака зараз була, і відбір демонструє Колядинський, який на Фроленка віддає. Фроленко ліворуч, трохи необережний пас, рикошети від борта, і Микульчик там також не зачепився, і тут вже Петров віддає на свого партнера по команді. 3 хвилини, друзі, залишається до завершення другого періоду. Тут поза грою фіксують арбітри. Ну, отак от і розвивається наш матч.
Дві шайби лише залишаються Дніпру до повторення результативного рекорду матчу проти крижаних Вовків, але от саме рекорд стосовно результативності у матчі, так, належить якраз Дніпру у матчі проти Динамо Харківського. 16-1, ми пригадуємо цей рахунок. Неймовірна перемога команди Дмитра Підгурського. Якраз тут на арені «Фаворит» у Херсоні 28 вересня відбувався той матч. Ну, а там відзначався буквально хто хотів. І, до речі, у тому поєдинку відзначився Цілогородцев у складі «Динамо», показавши тим самим, що повертайте мене скоріше, я також буду корисним. І сьогодні він так само доводить свою користь, як і у минулому сезоні. Дуже перспективний, насправді, хокеїст. Так, ми про нього вже говорили. І не те, щоб говорили, а й бачили, так, як він себе проявляє у сьогоднішньому матчі. Розвертається, намагається вілом атакувати Щуки, не вдається це зробити. І просувається вперед Шабанов. Микита Шабанов. Кидок його, але Рехпетров забирає шайбу до своїх пасток. На 100% один із кращих голкіперів української хокейної ліги Олег Петров. Це без сумнівів. Навіть попри те, що він одного разу сьогодні пропустив, але у підсумку, як бачимо, це не критичний результат. На 2 хвилини зараз Дніпро гратиме в меншості. Якраз ці 2 хвилини є завершальними у нашому періоді. Фроленко. І це дуже хороша можливість для Вовків трохи скоротити відставання. Відродити, можливо, інтригу у цьому матчі, але от зараз порушення має бути, так? Так, порушення є. Не дали Янішевському закинути. Ну, тут дуже жорстко і навіть жорстоко, можливо, проти нього зіграв Кирило Фроленко. Асистент капітана. Про нього ми говорили, як про дуже якісного захисника. Ну і, друзі, боліт. У нашому поєдинку боліт, штрафний кидок. Насправді дуже і дуже жорстко зіграв Фроленко. Ну і що тут? Чи вдасться таки реалізувати цей боліт Луговой? Владислав Луговой, ні, не реалізовує свою можливість. Залишається поки що рахунок 9-1. Не вдалося його довести до двозначного. Але тим не менше, так грати точно не можна. Навіть могла бути травма у Янішевського. Якби дещо по-іншому його в ключку вдарив Фроленко ззаду. Вкидання зараз біля зони, навіть у зоні крижаних Вовків. Дувев стояв у цьому протистоянні проти Владислава Логового. Ну і просуваються вперед Вовки зараз у цій атаці. Вони перебувають. Трохи затрималися вони у зоні Олега Петрова. Назад відсуваються під пресом суперника. 1.5 хвилини залишається до завершення другого періоду. Кидок зараз і прямо до пасток Олега Петрова, але він не зафіксував шайбу належним чином. Тому атака триває. Тут Янішевський отримує шайбу. Янішевський, який заробив боліт, тільки нас зараз кидає. І рикошет від Максима Дуве, тож шайба вилітає. Пролітає вище воріт. Ну а тут Владислав Луговой, наскільки я розумію. Так, саме він залишається під бортом. Дуже жорстко грають у другому періоді Вовки. І це насправді прогнозовано. Так, нерви. Рахунок, який ми з вами бачимо на табло. Але перший період точно можна занести в актив команді Руслана Борисенка. На відміну, на жаль, від періоду другого. Ну і зараз Вовки залишатимуться в меншості. Так. Дніпро також залишається поки що у 4. Ще 2 хвилини того штрафу не минули. Янішевський кидав зараз, ну а проти Лугового схвалив Владислав Воробйов, автор поки що єдиної шайби у складі крижаних Вовків в нашому поєдинку. Зараз кидок, спроба була від Руслана Лісіна.
Валісін, який також свого часу виступав за Динамо. От зараз просувається перед Тимченко. Тимченко чи заб'є 10-ту шайбу? Ні. Шайби 10-ї немає, навіть ворота з місця сунув. Таке вже бажання у нього було відзначитися в нашому поєдинку. Першою для себе шайбою у цьому матчі. Безрезультатно. У підсумку, як бачимо, хоча, якщо, наприклад, подивитися зараз, так, до турнірної таблиці, Дніпро вже має 64 закинутих шайби. Це другий показник у всій лізі серед усіх команд. Кременчук у свою чергу відзначився 89 разів. Донбас 58 голів має. Стосовно Вовків, то вони вже пропустили 85-ту шайбу, залишається 38 секунд до завершення другого періоду. Вовки в атаці, і зараз можна було б закинути, але ні. Не спромігся це зробити Олексій Овчинніков. Контратака, ще одна, дуже багато вільного простору виникає, через що і виникають ці контрвиступи. Владислав Брага на Тимченка, Брага! Ні, поки що безрезультатно. Але те, що в атаці зараз притримаються хокеїсти Дніпра, так і перенеситься ця гра у більшості, тому що вже тепер відбув своє покарання Владислав Луговой. Ну і 50 секунд залишається грати у меншості крижини Вовкам. Тобто третій період, зробимо собі таку ремарочку, вони так само розпочинатимуть у меншості. І це насправді дуже складно з огляду на той результат, який ми зараз з вами бачимо на табло. 9-1, і це вже перевершення минулого матчу. 5 секунд залишається, і шайбою Курпич в нейтральній зоні, і передача, і тут атака не буде завершена через сирену, через свисток. Так, перерва 9-1. Куди більш результативний другий період, який вже визначив остаточно фаворита і аутсайдера нашого поєдинку. Тож другий період стає найбільш результативним з-поміж усіх матчів у 14-му турі української хокейної ліги «Парімач». За геометричною прогресією наш матч рухається і повторює рекорд поєдинку Кременчук-Динамо. Там 10 шайб було і сьогодні, 10 шайб проти у виконанні двох команд, а не однієї, як у вчорашньому поєдинку. Ми ж поки йдемо на перерву, сподіваємося, що Вовки трохи прокинуться після цієї зимової сплячки тимчасової. Відпочиваємо, скоро повернемось. Друзі, ми знову з вами у Херсоні. Матч Дніпро-Крижані Вовки. 9-1 рахунок після перших двох періодів. Зараз Вовки дограли ті 50 секунд у меншості. Ну, а зараз повертається у форматі 5-5 у нас гра. Якщо говорити про виконавця голів, про перший період ми з вами сказали. Повторимося ще раз після цієї атаки. Овчинніков кидає зараз прямо до пасток Петрова. Але на місці, точніше, вже не Петрова, так і інша голкіпера, це Владислав Гурко. Петров провів перші два періоди, зараз уже Гурко його замінив, вирішив Дмитро Підгурський дати і іншому воротареві трохи практики. Так, Петров без сумнівів є першим воротарем у складі Дніпра, а от Гурко має менше практики, але тим не менше зараз у ці 20 хвилин ігрового часу має шанс відзначитися і себе якось зарекомендувати. От зараз шайба, якимось дивом, не залетіла до воріт
Вовків. Ну і про авторів голів, скажемо, кілька слів. У першому періоді це Жвачкін, Каракуль, Коромашченко. З боку Вовків це Воробйов. Ну а з приводу другої 20 хвилинки, то відзначився за 4 хвилинки після початку другого періоду Руслан Ромашченко, потім Микита Коваленко, так, Сергій Дорофєєв. Коваленко потім виконав дубль. Ну і Жвачкін відзначився так само асистом. Ромашченко відзначився втретє у нашому поєдинку. Ну і після того Артем Цілогородцев закинув дев'яту і поки останню шайбу у нашому поєдинку. Так, були шанси у Тимченка, були ще моменти у Каракулька, але вони завершилися, як бачимо, невдало трохи для Дніпра, тож 9-1 рахунок залишається. Ну і насправді дуже хороший поєдинок, зрештою, по наростаючій. Так, як ми з вами говорили, про по геометричній прогресії проводить команда Дмитра Підгорського. І цікаво, наскільки вистачить сил у Вовків на третій період. Видно, що вже вони посипалися у другі 20 хвилин. Чи буде зараз така от мить, не те, щоб прозріння, так, але повернення від Вовків у гру? Хто знає, поки ми бачимо більш гострі атаки якраз від господарів арени «Фаворит» у Херсоні. Ну і Щуки насправді діють гостріше, і це насправді було прогнозовано на початку цього матчу. 9-1, такий от 13-й матч у Дніпра та Вовків у очному протистоянні між собою. Так, вже котрий поєдинок протягом цього сезону і протягом минулого чемпіонату, так, втретє між собою в поточному сезоні зустрічаються Вовки та Дніпро. Зрештою, якщо говорити про показники, про кількість голів, то 12 голів у попередніх двох матчах, і якщо додати до цього показнику ще й 9 голів, то вже 21 гол, влучний кидок від команди Дмитра Підгурського у ворота київських хокеїстів. Натомість Вовки відзначилися у воротах Дніпра лише 4 рази за 3 матчі. Не дуже солідний показник, якщо порівнювати ці 21 гол із Дніпром. Так, Щуки діють гостріше, Щуки діють краще. І для Вовків це може стати однією з найрозгромніших поразок. Більше у цьому сезоні Вовки пропускали лише у матчі проти Кременчука двічі по 11 шайб. Але одного разу вони змогли відповісти одним забитим голом. Тим не менше, зараз ситуація не така вже і радісна для Вовків. От зараз можна закидати, ні, шайба не проходить до воріт Максима Дуве. А хотів тут відзначитися Руслан Ромашченко, який сьогодні вже двічі відзначався, так, у першому і у другому періоді. Стосовно інших голів, стосовно того, як команди забували, ми вже про це поговорили, а робити прогноз на третій період – це справа трохи невдячна насправді. І більш за все, думаю, ми про переможця вже дізналися, так, протягом цього поєдинку. Залишається лише інтрига така. Чи зможуть Вовки прокинутися, чи зможуть вони закинути кілька таких голів престижу, скажімо так. Ну і чи зможе Дніпро забити 10-ту шайбу, тим самим оновивши рекорд цього сезону у матчі проти крижаних Вовків. Ну і Вовки насправді ризикують пропустити як мінімум 11 шайб загалом протягом цього поєдинку. І це стане антирекордним показником для команди Руслана Борисенка. Зараз в атаці перебувають саме кияни, але передача виявляється трохи неточною. Команди грають, ще раз зазначу, в форматі 5-5, хоча під час другого періоду було чимало порушень. От зараз непогано можуть просуватися вперед Щуки. Вони і шайби перебувають. Васильєнко вкинув і трохи зараз невлучно. Денис Василенков намагався влучити по воротах. Ну, а тут уже і шайби перебувають Вовки. Воробйов. Владислав Воробйов. І шайби його трохи завозилися. Насправді 9-2 стає рахунок. Отак от розпочинається і продовжується у нас період третій. Вовки трохи скорочують відставання. Насправді через цю халатність у захисті Дніпра. Давайте дивитися в повторі. Трохи завозилися і проштовхнув шайбу у ворота Владислава Гурка Кирила Маландін. У Вовків поки що відзначаються лише гравці першої ланки. Владислав Воробьєв у першому періоді, Маландін у третьому. В другому, на жаль, для киян ніхто закинути не зміг. Тож поки що столична команда
програє 9-2. Отакий от рахунок у нас, і це насправді дуже добра мотивація для Вовків. Ще раз закинути 9-3. Друзі. Дуже швидко, дуже-дуже швидко Вовки роблять такий рахунок. Ось так от. Оце вам третій період. Ілля Чайков дуже класним, влучним, сильним китком вражає ворота Владислава Гурка. І рахунок стає 9-3. Вже 12 закинутих шайб у нашому поєдинку. Дніпро трохи розслабився. Але Вовкам ще працювати і працювати протягом цього матчу, для того, щоб врівноважити обстановку у нашому поєдинку. Тож Вовки зараз скорочують відставання дуже швидко, за якихось там півхвилини ігрового часу. І знову ж таки відзначаємо позиційні помилки у Дніпра в обороні. Зараз ще одна атака у Вовків. Кияни поки що закинути не можуть. Подивіться, повернувся до воріт Олег Петров після того, як Владислав Гурко пропустив дві шайби на старті третього періоду. Федосов далі прокидає. Передача проходить. Ну і тут і шайбу Чуйков знову. 9-4! 9-4! Вовки ще раз забивають у нашому поєдинку. І знову долучився до цієї атаки Ілля Чуйков, який відзначився минулого разу. Тут уже можна почути далеко не схвальні вигуки від трибун, від уболівальників Дніпра. Давайте дивитися на повтор цієї атаки. Ілля Чуйков знову із шайбою перебуває. Виконав передачу, і це дуже класний, дуже влучний кидок від Кирила Фроленка. 9-4, друзі, це просто якась пожежа. Дніпро втратив концентрацію. Так дуже часто трапляється у таких поєдинках, коли володієш неабиякою перевагою. Вовки прокидаються і зараз кусають щук дуже боляче, але до рівноваги ще залишається 5 голів. І ось цей запас може якраз втішити Дніпро. Так, вони якраз зараз можуть понестися вперед. Але те, що Вовки зараз виконують дуже класне соло, закинувши 3 голи поспіль за якихось там максимум 2 хвилини ігрового часу. Дворник зараз прокидає вперед, але всліпу він це робив, тож не побачив жодного партнера, та й не було жодної підтримки, на жаль, для нього у цьому епізоді. Декало за воротами тримає шайбу. Поруч із ним Коваленко, але не на нього йде передача, перехоплення. Ох, і цікавий у нас поєдинок. Олександр Воронін там підібрав шайбу і вперед її прокинув. Тим часом контратака. Контратака і Олександр Каракулько і шайби. Каракулько. Його збивають, і тут має бути фол, показує головний рефері. Так, здійняв свою праву руку до гори, кидок від Дорофєєва. Ну і тут фол. Таке порушення є. І один із гравців крижаних Вовків зараз відправиться на лаву для штрафників. Ну, хай якби не хотілося цього, кажу просто як нейтральний глядач цього матчу. В тому сенсі, що для відродження інтриги. От зараз Вовки гратимуть у меншості. Так, і це ускладнить їм задачу закинути в п'яте у нашому поєдинку. 13 шайб, друзі. Отак от ми вже побачили сумарно по ходу нашого матчу. 13 шайб і до завершення третього періоду ще 12 хвилин. Чи буде передача зараз трохи назад на Білоусова? Ні, цього пасу не було. Білоусов виступив як той, хто відтісняв на себе опонентів. Кидок вперед, невлучно, рикошет. І знову підбір шайби за Василенковим. І Василенков праворуч. Поперечна передача від нього. Тут Коваленко вперед прокинув. Ну і ще одна зупинка у нашому поєдинку. Неймовірний матч, насправді, ми з вами спостерігаємо. Підбір зараз за херсонцями. Ну і тут Жвачкін так підпрацював. Жвачкін зараз праворуч просувається самотужки. Жвачкін. Непана поперечна передача таки проходить. Шайба прослизає тут до Лівсберга. Ще кидок, але голу поки що немає. Там долучився і Сергій Дорофєєв, який сьогодні вже закидав одного разу.
Повертається Петров і зустріч та контратака. У Вовків зараз виникає лівим краєм. Тут біля шайби Ілля Чуйков. Ні, він втрачає її. І насправді відзначимо Вовків в тому сенсі, що вони не відсиджуються в обороні, перебуваючи в меншості. Атакують, створюють можливості, маючи бодай якусь шпарину біля будь-якої із бровок, так, біля будь-якої з бортів у Дніпра. Вони одразу несуться вперед на повній швидкості. Декало. Відпасував невдало зараз Дорофєєв. Подивіться, під час цього розіграшу так Дніпро грає першою ланкою, першою п'ятіркою. Дуже хочеться реалізувати більшість команді Дмитра Підгурського. А поки що підбір шайби за Чуйковим. Ілля Чуйков просувається. І тут відбір демонструє дуже якісний Декало, який віддає назад на свого партнера. Каракулько. Самотужки вже у зоні суперника, і шайбою перебуває, нікому не віддає передачу, ну хоча зараз пас проходить, назад іде передача, Шелішов на Коваленка, Микита Коваленко, хороший кидок, але на щастя для Вовків шайба не залітає до воріт. Екватор зараз перетинає третій період нашого поєдинку, дуже цікавий третій період, і гра зараз пішла на зустрічних курсах. Це дуже добре, це додає інтриги, додає драйву до нашого матчу. Каракулько. Трохи згасла ця хвиля, так вдалося, наче серферам, приборкати цю високу хвилю, це цунамі під назвою «Крижані Вовки», які сунулися на ворота спочатку Владислава Гурка, потім Олега Петрова. Тож Дніпро психологічно все-таки повертається до свого стану. Але чи надовго? Кирило Фроленко зараз віддає вперед. Через дві зони навіть намагався віддати передачу. Хотів підключити тут Овчинникова, але пас виявився невдалим. Тим часом Дніпро правим краєм просувається вперед. Кидок зараз прямо до пасток Максима Дове. Ми знову з вами у Херсоні, знову на матчі Дніпро-Крижані Вовки, де Вовки дійсно прокинулися. Те, про що ми з вами говорили ще наприкінці другого періоду, чи зможе прокинутися команда Руслана Борисенка, бачимо, що змогла. Але відрив був настільки великим, що зараз Дніпро досі залишається недосяжним. Але перший і третій період точно варто занести в актив команді Борисенка. Тут не вистачає трохи сміливості і концентрації всередині матчу. Це насправді головний біль, з яким треба буде працювати і над яким треба буде щось мудрувати Борисенку та його тренерському штабу. Ну, а зараз підтримка непогана була в атаці у Дніпра, тим часом кияни, вже і шайби у зоні суперника. Віддає вперед Чуйков, пас виявляється трохи неточним, відбір шайби від синіх. І от зараз ще один кидок, але на місці Петров. Так, на місці Петров, і захисники не дали шайби просунутися до воріт свого голкіпера. От зараз хороша контратака, Василенко сам на самому рвається. Денис Василенков, немає влучного китка. Рахунок не стає, 10-4. Хоча вихід був чудовим і трохи загралися в атаці Вовки. Насправді це було видно під час цього контрвипаду. Майже боліт тут виконав Василенков і забити не вдалося. Збільшити відрив від Вовків до шести шайб поки не виходить. Іван Федосов вперед зараз. Хороший пас пішов на Рудгарта. Рудгард шайбу втрачає, тут порушення має бути, ні. Підбір, тим не менше, був дуже жорстким у нейтральній зоні. Підбір за Микитою Коваленком, який просувається до борта.
переводить шайбу на Каракулька. Каракулько зараз на свого партнера віддав. Може бути кидок. Була спроба. Була зрештою від Цілогородцева. Перепрошую, від Шулішова. Так, Євгеній Шулішов, який частіше задіяний під час третього періоду. Зараз він втрачає шайбу. Овчинников. Овчинников іде на п'ятак зараз. Можна було закидати, але ні. Шулішов підбирає біля борта. Далі віддає на Коваленко. Той назад скидає. Тут, здається, Дорофєєв. Так, Дорофєєв на Каракулька. Лісін підкинув шайбу в надії на те, що хтось підбере там за воротами Петрова її із його партнерів по команді. Ну і тут хороший відбір демонструють гравці Дніпра. От зараз не вдалося. Ромашченко. Назад йде передача на Білоусова. Кирило Білоусов не зміг нічого зробити з шайби через те, що одразу двоє опонентів проти нього грали. Це робити складно. Насправді залишається лише 5 хвилин до завершення третього періоду. Третій період минає просто блискавично. Особливо середина третього періоду. От зараз кидок Федосов прямо до пасток Петрова. Хороша спроба. Зробити рахунок 9-5, але поки не вдається. Я думаю, самі себе не розуміють Щуки. В тому сенсі, що як вони так змогли пропустити дуже швидко 3 голи. Таке враження, як просто тренувальні конуси у тих епізодах стояли гравці Дніпра. Нам показують вихід віч-навіч від Василенкова. Так, Денис дуже класно просувався, дуже класно звільнився і не зміг зрештою переграти Максиму Дове. Тут не вдали вкидання від Дове. Ромашченко перехоплює Жвачкін назад, скидає на Декала. Декало вкидує з синій лінії. Так, ну і перехоплення ще раз. Можна кинути, ну і ні, не стає поки що рахунок 10-4. Ліпсберг виконував хорошу передачу. Тут одразу двоє проти двох біля борта борються за шайбу. Фроленко вперед прокинув шайбу, але таке враження, не помітив політ ігрового снаряду. Тут гравець Вовків. Жвачкін. Ліпсберг розвертається, йому потрібна підтримка. Він її має у вигляді Ілі Декала, але зупиняють гру арбітри через положення поза грою. Дивимося ще ці атаки, коли Жвачкін міг закидати ще раз. Не вперше, до речі, у цьому поєдинку. І насправді Андрій Жвачкін проводить дуже хороший поєдинок після травми. Після того, як він повернувся із ушкодженням. Коваленко прокинув, точніше, мав зараз можливість прокинути після пасу Шулішова. Шулішов! Ще одна спроба. Ні. На місці Дуве. Не дає 10-й шайбі пройти у його ворота. Рудгорд. Антон Рудгорд зараз намагається наздогнати свого візаві. Не вдається. Контратака може виникнути у Дніпра. Коваленко. Зараз Коваленко і шайбою перебуває біля правого борта. Коваленко далі в центр віддає Василенко. Василенко біля воріт уже. Хороший пас напрошувався, але виконання цієї передачі, як бачимо, трохи кволе. Каракулько зараз підбір за ним. Як бачимо, в дії Міша Наланка. Тут і гравці із другої, із третьої, з четвертої ланок. Тобто Дмитро Підгурський дає трохи відпочити кільком виконавцям із першої п'ятірки. Хоча зараз Руслан Ромашченко вже під'єднується до гри своєї команди. Розвертається Колядинський, який знаходиться під пресином Декала. Тут уже і Ромашченко під'єднується до цього відбору. Дорофєєв діє дуже непогано. Ну і Жвачкін. Жвачкін самотужки лівим краєм. Ну і в центр не вдалася передача, перехоплення від Воробйова. Воробйов, який закинув першу шайбу у ворота Дніпра за свою команду, маю на увазі, по ходу цього поєдинку. Ну і тут, ні, жодного голу також не буде. Попереду, якщо говорити про календар команд, також буде не легше. Зазначу, що зараз буде певна перерва на матчі збірних, так, і гравці Дніпра також задіяні у молодіжних, у національних збірних. А стосовно того, коли будуть наступні поєдинки, то наступний матч між Вовками та Дніпром якраз буде очним. І цей поєдинок буде наступним для обох команд загалом. Він відбудеться 13 листопада у середу.
Далі вовки зіграють 17 листопада проти «Динамо» у Харкові. Хороша можливість, в принципі, заробити 3 очки, але цю паузу також харків'яни можуть використати для себе на користь, провівши такий міні-збір. Та й для вовків також це буде дуже хорошим моментом для того, щоб перевести дух трохи. Таке завершення третього періоду, насправді, воно дуже і дуже хороше. Це говорить про те, що вовки мають стрижень, мають дух, мають можливість задля того, щоб атакувати, скорочувати відстань, грати проти лідерів, не те, щоб нерівних, але протистояти їм, бодай, щось. Тут зараз 3 проти 2 гравців біля борта, вовки виборюють шайбу. Вона вже біля синьої лінії знаходиться, і тут уже Микульчик, 2 хвилини завершання у третьому періоді, Микульчик просувається далі вперед, і невдало тут видається, так, Жвачкін. Тож такий от календар, стосовно нашого поєдинку, якщо потихеньку підводити підсумки нашого матчу, то зазначимо, Дніпро і Вовки продемонстрували дуже і дуже яскравий хокей. Це видно, Дикало зараз намагається відібрати шайбу. Вовки також просинаються, вони хочуть закинути ще, бодай, трохи за ці 1.5 хвилини. Шанс є, насправді, Фроленко бореться, і тут Рудгорд хотів відібрати, не вдалося. Знову така в'язка боротьба біля борта перебуває. Ну і стосовно нашого поєдинку ще залишається хвилина. Стосовно заявки, так, молодіжної збірної на збір, який буде протягом 4-6 листопада, то тут буде Дови Максим, це голкіпер Крижаних Вовків, внесений в заявку. Стосовно Дніпра, то це буде Кирило Будько та Микита Кругляков. Владислав Брага серед нападників, так. Ну і дуже багато, насправді, гравців стосовно Дніпра і Вовків будуть у молодіжній збірні. А стосовно національної збірної, то тут також Максим Дуве присутній, який зараз виходить зі своїх воріт, але не пропускає поки що, і 10-ї шайби немає. 5 секунд якогось там залишається. Ну а національна збірна України гратиме 7 листопада проти Литви у Turkish Airlines Baltic Challenge Cup. От такий завершення матчу нашого. От такий завершення поєдинку. 9-4 для когось на мажорній, для когось на мінорній ноті. Ну а ще хотілося б насправді привітати із днем народження виконавчого директора Української хокейної ліги Парімач Олексія Брагу. Тож бажаємо наснаги йому та натхнення, так само, як і всім вам, шановні глядачі. 9-4 – дуже цікавий матч, дуже хороший поєдинок. Дніпро вів у рахунку протягом усього матчу, але перший період і період третій ми його відзначимо на користь все ж таки Вовків. Їм треба віддати належне. Вони буквально за якихось там 2,5 хвилини ігрового часу у третьому періоді змогли скоротити відставання. Такий холодний, добрячий душ для херсонців. Але Щуки, зрештою, перемагають і повертають собі на другу сходинку, зараз на 2 очки випереджаючи Донбас. Так, вони зараз мають такий хороший гандикап, який можна буде потім використовувати у подальших турах, у подальших поєдинках. Вовки залишаються на 5-му місці. 8 очок в активі у команди Руслана Борисенка. Але я думаю, що цей наставник буде задоволений своїми підопічними після цього поєдинку. Натомість у Дмитра Підгурського виникатимуть певні питання стосовно концентрації Дніпра. Тож такий от поєдинок у нас сьогодні видався. Коментував для вас цей матч Віталій Кравченко. Дякую за те, що були з нами. Дякую за те, що залишаєтеся з українським хокеєм. Я вам бажаю наснаги та натхнення. Друзі, на все добре. Почуємося.